саме це провадження, в ньому було активізовано стан досудового розслідування з метою зібрання доказів. На даний час в ході цих обшуків отримано ряд документів, з урахуванням яких призначені експертизи. І в подальшому, за результатами проведення експертного дослідження безпосередньо об'єкт, відповідно буде надана оцінка діям певних посадовців стосовно використання бюджетних коштів, тобто субвенційних коштів, які залучалися до проведення певних ремонтів.